Чи бажаєте ви навчитися створювати схеми для звукового аналізу слів, схожу на цю, де є основне зображення, під яким з'являється слово, необхідне нам для розбору на звукового аналізу, табличка шаблон із орієнтовною кількістю звуків, а також позначки звуків. Тоді давайте вчитись разом. Перед початком роботи обираємо зображення, які нам потрібні для фону, та зображення слова, якому ми робитимемо звуковий розбір. Зберігаємо їх на робочий стіл. Натиснувши правою клавішою миші на пустому місці робочого столу, ми створюємо презентацію PowerPoint. Відкриваємо презентацію. Презентація виявляється пустою. Ми натискаємо на «Создать слайд». Фон для наших стандартних файлів ми вже собі обрали. Перетягуємо збережене зображення безпосередньо до нашої презентації. Розмір обраного нами фону трохи нестандартний, тому ми його підтягуємо до розміру сторінки презентації. Лівою кнопкою миші ми натискаємо на невеличкі кружечки, білі або прозорі, на самому зображенні. Цим самим ми можемо змінити його розмір. Так ми його стандартизуємо по розмірах. Слово для розбіру – молоток. Збережене попередньо нами зображення молотка ми також перетягуємо на сторінку презентації. Зображення також нестандартне для нашої презентації, і ми змінюємо його розмір аналогічно із зміненням розміру фону. Розміщуємо зображення так, щоб воно було гарно видно. На верхній панелі PowerPoint переходимо до вставки Word Art. З'являється текст надписі, який ми можемо змінити, увівши своє слово. Вводимо слово «молоток». Цей надпис можна так само рухати, як і зображення, натискаючи лівою кнопкою миші на верхню частину прямокутника зі словом. Створюємо комірки для позначків звуків. Залишаємося на вкладці «Вставка», обираємо «Таблиці». У слові «молоток» 7 звуків, тому і ми додаємо 7 комірок. Як і будь-яке зображення, комірки також можна розтягувати, змінювати її розмір. Розтягую загалом всю таблицю вбік, а також униз. Позначки голосних та приголосних звуків будемо робити вставкою фігур. Створюємо прямокутники для приголосних звуків і в средства рисування змінюємо їхній колір на чорний. Розташовуємо приголосний звук посерединці комірки. Ми знаємо, що у слові «молоток» 4 приголосних звука. Щоб щоразу не утворювати нові прямокутники, ми просто копіюємо існуючий. Виділяємо один прямокутник, натискаємо у головній вкладці «Копіювати», а потім тричі «Вставити». Розташовуємо приголосні звуки у необхідні комірки. Таким самим чином, через вставку «Фігури» утворюємо кружечок, який позначатиме в нас голосний звук. Забарвлюємо його також стандартно у чорний колір. Натискаємо на зображення кружечка, копіюємо та двічі вставляємо. Розташовуємо наші кружечки голосні звуки у пустих вільних місцях нашої схеми. На нижній панелі PowerPoint ми можемо натиснути «Показ слайдів» і побачити, як воно в нас вийшло. Тепер давайте анімуємо всі наші зображення. Зображення молотка у нас уже буде, тому ми його анімувати не будемо. На верхній панелі програми обираємо вкладку «Анімація» і «Настройка анімації». Першим у нас має з'явитися слово «молоток». Для нього ми і обираємо ефект появи.
Наступною повинна з'явитися табличка з шаблоном за кількістю звуків. Виділяємо саму табличку, а також зверху справа «Добавить ефект». Тепер з'явилася і табличка. Приступаємо до анімування позначок звуків. Першою повинна з'явитися позначка приголосного звука у першій комірці. Виділяємо приголосний звук у першій комірці, додаємо ефект входу, і ось ми вже бачимо, як вона має з'явитися. Так само почергово натискаємо на зображення звука голосного, додаємо ефект його появи і переходимо до наступних звуків. Так почергово ми з вами утворили ефект виходу з'являння звуків нашого слова. В самій настройці анімації справа знизу є клавіша «Просмотр», і ми можемо переглянути, що ми зробили. Під час перегляду самої презентації звуки з'являтимуться за клацанням клавіші мишки. Давайте переглянемо фінальний результат, знизу натиснувши на показ слайдів. Першим ми бачимо, що зображено. Зображено молоток. Визначаємо кількість звуків у слові молоток, а також після натискання клавіші мишки з'являються почергово необхідні нам звуки у правильних місцях.